Цю пісню ми присвятили усім волонтерам, які разом із нашими захисниками наближають нашу перемогу. Давайте збережемо Україну, Давайте всі помолимось за неї, щоби вона не впала на коліна, щоб не втрачала силоньки своєї. давайте збережемо Україну, для всіх нащадків пращурів згадавши, давайте збережемо її єдину, гуртом навік, про вічний мир подбавши. Давайте разом, давайте спільно, давайте ми згуртуємось усі, давайте дружно, щоб було вільно всім українцям дихать на землі.